Життя, здоров'я, перемога. Медичні сили ЗСУ – це щит, що надійно оберігає здоров'я військових, які боронять нашу свободу та незалежність. Їхній девіз – професіоналізм та милосердя. У надзвичайно складних умовах, під постійними обстрілами, незважаючи на підступи ворога, вони роблять усе можливе, щоб дати пораненим захисникам шанс на майбутнє, а нашій країні – на перемогу. Обігова пам'ятна монета «Медичні сили Збройних сил України» в обігу з 25 червня 2024 року.